Assalamu alaikum, xayrlı kunler, saygılar телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасына сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова çalışам ve nevbetteki saatlerini biz bu studiyada alıp baracağımız. Bugün informasyon vasıtalarında peyda olған çeşit türlü Kırım ile bağlı haberlerini müzakere edeceğimiz. Biz canlı yayınımızda çalışkanımızda men da bir kere herkeske hatırlatam. Malum olğanı ki bugün 9 avgust ve Tamır Halklar Kunu, Halkara Tamır Halklar Kunu dep sayıla ve bütün dünyada Tamır Halklar bu günü kaydetmekteler ve elbette ki Ukrayna'da istisna değil çünkü Ukrayna'da da Tamır Halklar mevcut ve nihayet bu sene Ukrayna Tamır Halklara ilişkin böyle yasanı kabul etti, kanunu kabul etti ve bu mühim hadise. Yani bu sebepten bugün Kiev'de Ukrayna çeşit bölgelerinde Tamır Halklar Kunu'ne, Halkara Kunu'ne bağışlanған tedbirler ötkerilir. Şimdi Kırım Tatar Resurs Merkezi bu günge bağışlanған böyle bir tedbir geçirmekte. Men beraberlikte canlı yayında Zoom konferensiyasını seyretmege teklif edeyim. Buyurunuz. Декларацию ООН о правах коренных народов. И, конечно же, Крымско-Татарский ресурсный центр со своей стороны перевел данный закон на испанский, английский, французский языки. И данный закон был направлен ведущим экспертам в области прав коренных народов, которые сотрудничают с ООН, которые работают в рамках ООН. И мы уже начали публиковать, и на страницах Крымско-Татарского ресурсного центра можно прочитать уже ряд рекомендаций, либо ряд рецензий, которые написали наши коллеги. Мы сегодня проводим данную дискуссию, и мы пригласили, мы очень рады наших коллег, которые нашли время для того, чтобы поделиться своим опытом, поделиться своим мнением относительно закона о коренных народах Украины. С другой стороны, насколько это важно для Украины в целом, и что необходимо дальше предпринимать. Во время мероприятия будут обсуждены процессы принятия закона о коренных народах в независимой Украине и роль участия коренных народов Украины в разработке соответствующих международных стандартов. Новый закон о коренных народах Украины будет сопоставлен с международными стандартами и опытом защиты прав коренных народов в цивилизованных странах. Будут обсуждены реакции других государств к принятию данного закона, а также перспективы организационных, кадровых и материально-финансовых путей реализации нового законодательства. Итак, какие вопросы мы будем сегодня обсуждать? Первое. Это Международный день коренных народов мира как инструмент защиты прав коренных народов. Второе. Закон Украины о коренных народах Украины и международные стандарты. Третье. Опыт защиты прав коренного населения в цивилизованных странах в контексте правового урегулирования защиты прав коренных народов Украины. Четвертое. Реакция других государств к законодательному урегулированию защиты прав коренных народов Украины. И пятое. Перспектива организационных, кадровых и материально-финансовых путей реализации нового законодательства. А я хочу представить сегодня наших участников нашей дискуссии. И хочу представить господина Хумана Чаудхари, член постоянного форума ООН по вопросам коренных народов, господина Деймона Джерарда Кори, наследника потомственного вождя клана Орлов, племенной нации Аравак Локона из северо-восточной Амазонии, Южная Америка. Хочу представить доктора Далли Самбо-Доро, председатель циркумполярного совета инуитов, старший научный сотрудник Университета Аляски в Анкоридже и член постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Госпожу Таи Пелли, сотрудник Объединенной конфедерации народа Таина и соучредитель Карибской организации развития индейцев. Доктора Басави Кира, основателя Международного женского форума коренных народов, генерального директора, члена Торан Траст Экс, члена комиссии по делам женщин штата Джарханд
координатора женской комиссии из числа коренных народов Индии, господина Оливера Лода, члена консультативного комитета рамочной конвенции о защите национальных меньшинств, члена постоянного форума ООН по вопросам коренных народов 2014-2016 годов, господин Павел Филензига, член правления по правам коренных народов, представитель коренного народа УДГ, численность которого составляет около 1200 человек. Также к нам должны будут присоединиться госпожа Виктория Таули-Корпус, спецдокладчик по вопросам коренных народов 2014-2018 годов. И также мы надеемся, и должна к нам присоединиться госпожа Мариам Валет, экс-председатель постоянного форума по вопросам коренных народов с 2014 по 2018 год. Также у нас присутствуют в дискуссии представители коренных народов караимского коренного народа, руководитель Национально-культурного караимского общества «Джамат» доктор Елена Рабаджи, ну и представитель крымчатского народа, крымчаков, которых осталось на самом деле около 300 человек, господин Вячеслав Ламбразов. Я хотел бы обозначить, что данная дискуссия в первую очередь направлена на международных экспертов, и мы предоставим слово международным экспертам. Я также озвучу и процессы, которые необходимо учитывать в процессе работы. У нас подключены представители государственных органов, и с 17 часов до 17:20 мы предлагаем к активной дискуссии для того, чтобы мы могли обсудить, исходя из опыта. И потом мы будем проводить подведение итогов нашей сегодняшней дискуссии. Перед тем, как предоставить слово, я бы хотел зачитать рекомендацию и, я бы сказал, даже рецензию доктора Ли Свепсона, независимого консультанта в сфере труда, прав человека и прав коренных народов, старший советник по правам человека МОД, и многие эксперты в сфере прав коренных народов знают данного человека. К сожалению, в настоящее время он экстренно из-за состояния здоровья, у него возникли срочные проблемы, он извинился, но при всем том он прислал свой посыл. Я хочу процитировать его. По существу сам закон очень позитивен, но многое будет зависеть от нормативных актов, которые будут приняты. Крайне важно, чтобы в разработке этих документов было достаточное участие коренных народов, поскольку полномочия в соответствии с законом полностью принадлежат правительству. Конечно, пройдет некоторое время, прежде чем можно будет измерить практический эффект закона. Это мнение эксперта, который много лет посвятил именно конвенции МОД 169, и действительно не согласиться с его позицией нельзя. Но, опять же, у нас в дискуссии сегодня участвуют достаточно известные эксперты и действующие члены постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. И я хочу прежде чем предоставить слово, я вкратце расскажу о ситуации с принятием закона о коренных народах. На самом деле, действительно, сегодня для коренных народов в Украине это, я бы сказал, праздник, потому что действительно к этому мы шли очень долго. И многие из присутствующих коллег, наших братьев и сестер, и госпожа Тай, и господин Пулман, и господин Павел, и я сейчас не буду всех перечислять, и господин Оливерс прекрасно знают, как мы это все старались прорабатывать на международном уровне, говорить об этом, говорить в коммуникациях с украинской властью, говорить на международных площадках.
И действительно, если вспомнить, как это все происходило, то Межлис татарского народа еще с 1995 года участвовал в том числе в вопросах разработки стратегии ООН о правах коренных народов, Декларации ООН о правах коренных народов. И, с другой стороны, были попытки регистрации закона о коренных народах. И, наконец, мы его имеем, наконец, его приняли. Что дальше делать и что нужно рекомендовать украинскому правительству для того, чтобы это было реализовано. Поэтому, конечно же, 23 числа, когда вступил в силу закон о коренных народах, это всего лишь, на мой взгляд, первый шаг к тем дальнейшим активным действиям. Поэтому я думаю, что сейчас в процессе дискуссии мы это все как раз постараемся больше раскрыть. И я хочу предоставить слово доктору Далли Самбо-Дора, председателю Циркумполярного совета инуитов, старшему научному сотруднику Университета Аляски в Анкоридже и члену постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Пожалуйста, госпожа Дали. Госпожа Дали, вы нас слышите? Я думаю, что, возможно, какие-то возникли технические проблемы, потому что я видел госпожу Дали, сейчас что-то не видно. Я попрошу тогда, хочу предоставить слово господину Фулману Чаудхари, члену постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Пожалуйста, господин Фулман, мы очень рады вас видеть и благодарны, что вы нашли время для того, чтобы принять участие в нашей дискуссии. Thank you, Iskender. Can you hear me? Дякую, Ескандер. Чи чуєте ви мене? Брати та сестри, я дуже радий бути частиною цього свята і виступати від ім'я ООН. І я радий всіх привітати з цим днем. Кожен день 9 серпня у всьому світі святкується Міжнародний день корінних народів. Цього року нова тема для цього свята – це корінні народи і соціальний контракт, так званий. Ми, корінні народи, живемо десь на 22% світової території, і це десь 400 мільйонів людей. То ми представляємо дуже широку таку спільноту людей. І всі ці люди, вони мають історичний зв'язок з землею, на якій вони живуть. І ці люди мають право приймати участь у механізмах прийняття рішень на всіх уровнях і на уровні держави. І потрібно, щоб ці люди були представлені в рамках так званого соціального контракту, того, щоб показати своє лідерство і мати право на партисипативність. Пандемія ковіду показала на те,
наскільки є нерівність у світі пов'язана з корінними народами. Але при цьому це вона також предоставила нам унікальну можливість побудувати нові зв'язки у суспільстві на базі партисипативності, при цьому поважаючи права інших людей. Ковід, він насправді вплинув на усіх людей, але на корінні народів, зокрема. Тому потрібно створити так званий новий соціальний контракт для того, щоб підтримувати права корінних народів на базі декларації ООН у корінних народів. Я би хотів звернути увагу на ці питання, і які колективні активності ми повинні прийняти, щоб працювати над цим питанням. Я думаю, що потрібно, щоб була взаємодія між усіма людьми, між людьми корінних народів, для того, щоб прийти до якоїсь дії. Також потрібно говорити про інклюзивність у всьому світі. Я думаю, що ми можемо досягнути нашої місії, тільки якщо ми будемо працювати всі разом. Ще раз вітаю всіх з цим святом, з Міжнародним днем усіх корінних народів. Сподіваюся, що ми будемо тісно працювати для того, щоб досягнути наших спільної мети на усіх рівнях. Дуже дякую. Вам слово. Спасибо большое, господин Фулман. Мы, конечно же, желаем вам, чтобы действительно мы могли больше реализовывать, и Украина уже может стать реальным примером для многих стран, приняв данный закон о коренных народах. И действительно это очень важно, и важно, чтобы вы, как эксперты, имеющие достаточно огромный опыт в международной практике, могли бы также больше способствовать тому, чтобы информация о достижениях в Украине доносилась до других регионов, до других стран. И с другой стороны, чтобы были учтены все моменты все статьи из Декларации ООН о правах коренных народов. Как, например, доктор Басаеви, она в своем заключении, и мы публиковали об этом, она написала, что очень важно, чтобы в будущем при разработке, при подготовке подзаконных актов учитывалась Пекинская декларация, то есть связанная с правами коренных женщин, а также очень важно, чтобы не только использовались 11 статей Декларации ООН о правах коренных народов в законе о коренных народах Украины, но и, конечно, другие статьи, чтобы были эффективно использовались, применялись непосредственно уже в работе на уровне Украины. Но сейчас к нам присоединилась госпожа Виктория Таули-Корпус, исполнительный директор Международного центра политических исследований и образования коренных народов, специальный докладчик Организации Объединенных Наций по правам коренных народов с 2014 по апрель 2020 года. И я с удовольствием хотел бы предоставить слово госпоже Таули-Корпус. Пожалуйста. Okay, thank you very much. Дуже дякую, Скандер. Дякую за організацію, за вашу організацію, яка запросила мене поговорити.
про цей закон. Я думаю, що це дуже важливо знати, що у ці дні, у цей день, у Міжнародний день корінних народів, який ми сьогодні відмічаємо, ми дуже раді, що сьогодні дізнатися про цей прогрес в Україні щодо ваших прав. І я сподіваюся, що цей закон буде співпадати з міжнародними стандартами та з декларацією ООН. Бо ми знаємо, що це є мінімальними стандартами захищати та поважати права корінних народів. І якщо національне законодавство буде співпадати з цими стандартами, то це буде показувати їх якість, і ми це підтримуємо. Я знаю, що у вас були... Я знаю проблеми, з якими стикаються корінні народи в Україні, бо я працювала на постійному форумі по корінним народам. Я знаю про ситуацію, з якою ви стикаєтесь. Особливо маючи на увазі, що ви були реколонізовані знову цим Радянським Союзом, або ж Росією. Ми знаємо, що те, що ви робите зараз, я підтримую, бо цей закон – це дійсно те, що робить дуже серйозно, що є серйозним кроком. Я тільки під'єдналася, я не знаю, що говорили інші колеги, але я підтримую все, що можна сказати про важливість цього закону. І я сподіваюся, що цей закон буде ефективно застосований, бо це проблема, з якою ми стикаємося в багатьох країнах. Бо так, це добре мати це законодавство, але цього недостатньо, бо ці закони повинні працювати. І вони мають співпадати з основними позиціями декларації. Тому ми будемо моніторити, яким чином цей закон буде працювати, і будемо робити свій власний аналіз, будемо надавати коментарі. Якщо ми відчуваємо, що закон не працює, як він повинен, будемо надавати, але при цьому всіх вітаю з Міжнародним днем корінних народів, і наша підтримка, і можете відчувати постійно нашу підтримку, щоб захищати корінні народи. Дуже-дуже дякую. Спасибо большое, госпожа Таули Корпус. На самом деле, при нашей встрече мы неоднократно давали вам приглашение провести страновой визит в Украину. И, к сожалению, я и говорю тут в Украине публично о том, что нам помешала пандемия. И действительно есть большая роль госпожи Таули Корпус, потому что в тех отчетах, которые мы направляли, и в отчетах у госпожи Таули Корпус, как спецдокладчика ООН по правам коренных народов, часто была отражена проблема коренных народов Украины, в частности, проблема крымско-татарского народа. Мы вам выражаем благодарность за вашу позицию, за вашу помощь в этих процессах. Ну и, конечно же, для нас ценны ваши позиции как эксперта в этой области на самом высоком уровне. И мы, конечно же, будем с вами постоянно сотрудничать, коммуницировать и обмениваться опытом для того, чтобы действительно мы смогли дальше продвигать эти вопросы не только на уровне Украины, но и на уровне других стран. Ну, а сейчас и мы дальше будем продолжать дискуссию. У нас будет активная дискуссия. Я сейчас хочу предоставить слово экс-председателю постоянного форума по вопросам коренных народов госпоже Мириам Валид Абу-Бакрин, которая также активно содействовала тому, чтобы информация о коренных народах Украины, в частности, о крымских татарах и крымчаках, была известна на достаточно широком
во всем мире, в широком пространстве. Поэтому, госпожа Валет, я вам предоставляю слово. Hi, good afternoon. Вітаю, добрий день або ж добрий ранок, залежить від того, де ви живете. Вибачте, що я запізнилася. Я тільки декілька хвилин послухала вас, бо в мене був інший захід, який я організовувала, також присвячений Міжнародному дню корінних народів. Я би хотіла всіх привітати, всіх братів та сестер з України і з усього світу, які зараз на цій конференції. Це показує ту підтримку, яку ми всі побудували для наших прав корінних народів. Незалежно від того, де ви, на Аляскі, в Малі, в Україні, Нунавут. Ми всі маємо змогу висказатися та виступити в захист наших прав. Я дуже хочу привітати вас за ваше лідерство, яке ви продемонстрували для підтримки власних прав, за те, що ви гармонізуєте законодавство України з декларацією ООН щодо прав корінних народів. Вітаю. Вітаю всіх, хто працює зараз над цим законом в Україні, за те, що ви прийняли цей закон, бо це велике свято насправді. Особливо враховуючи, що цей закон був прийнятий з декілька днів до Міжнародного дня корінних народів. Я пропустила, що ви говорили до цього, але я приєдналася, коли говорили Вікторія та Олі Корпус, і вона казала, що одна сторона – це прийняти цей закон, але ще друга сторона – це як цей закон буде імплементований, як він буде працювати. І ми знаємо, що що можуть бути бар'єри, з якими може зіткнутися цей закон на різних рівнях, в тому числі на конституційному рівні. І я сама, як представниця корінних народів, я є частиною цього руху, глобального руху корінних народів. Я знаю, з якими проблемами можуть зіткатися люди, яким чином Конституція або парламент можуть дійсно підтримувати права корінних народів і імплементацію цього закону. Бо насправді ще шлях досить далекий до повного захисту прав корінних народів. Ми хочемо вже з цим розібратися з цим питанням і піти далі у кроках до імплементації. Тому що в Україні корінні народи, вони можуть досить багато принести в саму країну. І неможливо побудувати націю, якщо ігнорувати такі частини, як корінні народи, бо є багато досліджень, що корінні народи привносять що вони можуть привнести до країни. Якщо захищати базові права людей, зокрема, права корінних народів, просто насолоджуватися життям, будучи при цьому частиною свого корінного народу. Тому я всіх вітаю з прийняттям цього закону, і щоб ми разом проговорили, як надалі цей закон може працювати. Дуже-дуже дякую. Ви можете розраховувати на мою підтримку. Ще раз вітаю всіх ваших людей, ваш народ.
і будемо працювати усі разом як корінний народ. Дуже дякую. Спасибо большое, господа мэрям. Спасибо, что вы нашли время и на самом деле поддерживаете коренные народы Украины, а в данном случае поддерживаете Украину. Таким же образом даете очень важные посылы. И я как раз-таки действительно вначале в том числе и зачитывал не аннотацию, а рецензию доктора Ли Свепсона, которого вы также хорошо знаете, специалиста по вопросам МОД 169. Он практически то же самое описывал, что принятие законов это только законы, это только очередной первый шаг, но очень важный и серьезный шаг. Дальнейшие действия, связанные непосредственно с тем, чтобы этот закон был рабочим, конечно же, это достаточно сложная и тяжелая работа. Но при всем том, я хочу предоставить теперь вернуться все-таки ближе к северу нашего земного шара и предоставить слово госпоже доктору Дали Самбо-Дора, председателю циркумполярного совета инуитов, старшему научному сотруднику Университета Аляски в Анкоридже и члену постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Пожалуйста, госпожа Дали. Priyanak, thank you very much. Вітаю всіх. Іскандер, дякую. Дякую вам і вашим колегам. Всім тим, хто працював над захистом корінних народів. Не тільки в Україні, але й по всій землі. Я знаю, що ці проблеми з якими можуть стискатися корінні народи, вони роками були не вирішені. І навіть тоді, коли я працювала на своїй посаді в ООН, були досить такі цікаві дебати на сесіях постійного форуму ООН. Я ніколи цього не забуду. Я пам'ятаю ці меседжі вашого народу, які ви надавали, про цю крайню необхідність визнавати права корінних народів України. Мені дуже приємно бачити цей прогрес. Не знаю, чи хочете ви, щоб я пішла у деталі мого аналізу цього законодавства, але я би назвала зараз найважливіші пункти, що насправді усі ці проблеми, які можуть виникати, вони зараз вже у фокусі. Все, що стосується уваги до прав корінних народів, вони зараз вийшли на законодавчий рівень. І це співпадає з міжнародною динамікою роботи з корінними народами. Я продивилася цей закон. У мене є декілька коментарів щодо вашого закону. Я би хотіла поговорити про це не тільки в контексті декларації ООН, але й в контексті того, що за останні 14 років відбуваються різні законодавчі ініціативи з тих пір, як ви прийняли цю декларацію ООН. Але прийняття цього закону – це дуже-дуже важливий сигнал, який показує можливості цього
комплексного підходу до захисту прав корінних народів усюди, насправді, не тільки в Україні. А також я би хотіла підкреслити важливість міжнародного законодавства, яке показує необхідну форму для локальних законодавств. Як приклад, вітаю з тим, з вашим досягненням, що ви рухаєтесь у сторону цих міжнародних стандартів. Ще одна широка тема, яку я хотіла поговорити, про яку я хотіла поговорити, це питання, це те, хто є корінними народами. І це широке питання. Це широке питання з досить широкою відповіддю, де немає такої фінальної крапки, хто є, а хто не є корінними народами. Це широке питання з того, щоб визначити себе. Це дуже важливо, бо роками корінні народи, вони роками не підіймали це питання і знаходилися у тіні. Але це право, яке у них є зараз, це чітко зрозуміти, хто вони, відповісти на це питання для себе в першу чергу. І потрібно бути дуже важливо відповісти на це питання з точки зору самих корінних народів. Понад це питання дуже багато було різних впливів ззовні інших сторін. Інше питання, яке я б хотіла підняти, це необхідність, яка стоїть перед нами для міжнародного розуміння, саморозуміння усіх народів. І я кажу зараз не тільки про корінний народ. Так, вже ж на міжнародному рівні, коли ми говоримо про декларацію, то це була ціль, щоб права мали усі люди, і корінні, зокрема. І Україна – це такий важливий приклад, яким чином колективно та політично можна працювати над цим питанням визнання цих корінних народів. Це дуже гарний сигнал для України і для всіх. І також, що важливо, що цей закон, він базується на декларації ООН. Розуміння того, що корінні народи України зараз мають рівні права з іншими народами. Постають питання, які нам потрібно буде ще вирішити, для того, щоб була міжнародна інтерпретація прав корінних народів, яка б співпадала з міжнародними стандартами, для того, щоб використовувати цей закон в Україні, але й насправді не тільки в Україні, щоб це можна було використовувати як інструмент і в інших країнах для такого більш точного балансу на усіх рівнях. Тобто, щоб корінні народи України могли себе визнавати, але не тільки України, США, Канада, Данії, Філіппіни,
або в Марокко, Argentina, everywhere. в Аргентині, повсюди, There is a consistent що є постійне, чітке розуміння контенту прав корінних народів. Повинно бути досить акуратним з тим, як про це говорять у самому законі про корінні народи України. І політично, тут постає питання політичного, яким чином ви будете допрацьовувати механізми роботи цього закону, де будуть допомагати оцінки і міжнародних юридичних асоціацій для тексту закону, для того, щоб він співпадав з міжнародним розумінням. Також Спасибо, госпожа Дали. Спасибо, госпожа Дали. Я думаю, мы в процессе дискуссии еще будем задавать вопросы и ответы. И я вот сейчас хотел бы зачитать рецензию Деймонда Джерарда Кори, наследника потомственного вождя клана Орлов, племенной нации Аравак Лакона и Северо-Восточной Амазонии, с которым многие из вас также хорошо знакомы. И вот обратите внимание, на что он обратил внимание, что в любом случае это лучше того, что имеют коренные народы России. Однако это еще далеко не полный перечень прав, которые отражены в обычном международном праве, которое базируется на Декларации ООН о правах коренных народов. По моему мнению, объем предоставленных законом прав ограничен по сравнению с Декларацией ООН. Довольно часто политические национальные государства имеют патерналистический подход, согласно которому они рассматривают международное законодательство сквозь призму национального. Ну и, конечно же, он подчеркивает, что лучше, чем альтернативный сценарий тотального непризнания прав, закрепленных на международном уровне, как это происходит в случаях доколумбовских коренных народов Суринама. И считает, что было бы значительно лучше, если бы Украина просто присоединилась к декларации в полном ее объеме. Но я не буду дальше зачитывать, там практически он отметил данный подход. И, кстати, почему я зачитал господина Деймонда заключение, потому что он один из первых, который отреагировал, и полный текст можно прочитать на сайте Крымско-Татарского ресурсного центра. Я хочу напомнить, что у нас ведется прямая трансляция на телеканале АТР. Это крымско-татарский телеканал, который смотрит как на оккупированной территории в Крыму, так и на территории Украины. И также мы ведем трансляцию, это украинская и русская версия, наша сегодняшняя встреча. Английская версия можно увидеть на странице Крымско-Татарского ресурсного центра. А сейчас я хочу предоставить слово, я бы сказал, старому другу крымско-татарского народа, нашей сестре, госпоже Тае Пелле. Пожалуйста, госпожа Тая. Greetings, relatives. It is such a pleasure. Всіх вітаю. Дуже приємно було до вас доєднатися знову. І вітаю всіх з Міжнародним днем корінних народів. Коли мій брат Ескандер направив мені копію тексту цього нового закону, я відчувала надію, бо я багато років бачила цю роботу, яку виконують кримські татари для цього.
Я продивилася цей документ, і як і інші спікери, хотіла сказати, що я підтримую слова Далі про саморозуміння народів. Я також би хотіла сказати, що цей закон, він відображає мінімальні міжнародні стандарти. Але іноді маленькі слова можуть зробити велику різницю. Наприклад, слово «може», а не «має», як я бачу це у законі. Тобто я зараз багато бачу, що «може», але я мало бачу «має». Я думаю, що ці слова, вони можуть знизити рівень менше, ніж рівень декларації ООН. Я також бачу, як люди плутають такі терміни, як консультація, з іншими термінами. Наприклад, з терміном «согласія». Але я хочу підкреслити, що ми маємо бути дуже-дуже обережними з тим, щоб слово «консультація» воно не відводило нас від розуміння слова «згода». Також, якщо ми поговоримо про захоплення Криму, пам'ятаю, що вперше з цим ми зіткнулися, що була спроба України тоді визнати права корінних народів. І за всі ці роки нарешті бачимо цей закон, цей документ, який дає мені надію, що ми рухаємося у правильному напрямі. Ми всі вже неодноразово бачилися з колегами. Ми знаємо всі, що це може зайняти більше, досягнути нашої мети, нашої місії, це потрібно більше часу. Але це перший крок, і мені дуже приємно побачити, бути свідком цього кроку. Я вітаю всіх наших братів та сестер з кримських татар, з караїмів, кримчаків. Я виражаю своє захоплення вам, і ви можете розраховувати на мою підтримку у будь-який спосіб, як я можу допомогти. Я хочу вас всіх попросити зареєструватися на другу міжнародну конференцію корінних народів, жінок корінних народів. І дедлайн буде завтра. Тобто зайдіть на сайт worldconferenceiw.org. Я скину це в чат. Сподіваюся, що всі наші сестри, вони приймуть участь у цьому заході. Дуже дякую вам. Всіх вітаю, мої найкращі побажання. Ескандер, дякую, брате, за те, що завжди даєш мені слово. Спасибо большое, госпожа Кали. Конечно же, я также призываю активно участвовать в конференции, на которую пригласила наша сестра, и активная работа женщин именно по защите прав коренных женщин — это очень важное направление. Для того, чтобы мы все-таки шли в рамках нашего регламента, я хочу напомнить, что у нас для самых спикеров было предусмотрено до 5 минут выступления, но у нас еще есть ряд выступающих, для того, чтобы мы еще успели провести дискуссию, возможно, какие-то еще вопросы будут. Сейчас я хотел бы предоставить слово, я бы сказал также другу крымско-татарского народа, человеку, который
действительно постоянно с которым мы работаем. Он член консультативного комитета рамочной конвенции о защите национальных меньшинств, а также экс-член постоянного форума ООН по вопросам коренных народов. Это господин Оливер Лода. Пожалуйста, господин Оливер. Вам слово. Yes, thank you, Eskander. Greetings to everybody. Дякую, Скандер. Всіх вітаю. Вітаю вас з Міжнародним днем корінних народів. Вітаю як корінні народи України, так і країн інших країн. Дякую, що запросили мене. І мої такі ремарки, я їх записав, якщо ми говоримо про новий закон. Ви можете знайти це на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. Я б хотів би сфокусуватися на одному аспекті закону. І це базується на коментарях моїх колежанок, яка каже, що країни-члени, вони повинні бути дуже обережними з тим, як ви визначаєте корінні народи. І це дуже важливий фактор, який потрібно брати на увагу. І це той самий це там питання, яке було підняте і, наприклад, Путіним. Наприклад, чому росіяни не додані до списку корінних народів України, що є нонсенсом насправді. Але потрібно провести дискусію щодо пункту статті 1. Нам потрібно проговорити це. Пункт 1.2, де є такі загальні критерії щодо корінних народів, займаються такі загальні критерії. А у пункті 2.2, де є 3 корінних народи. Отже, щодо загальних критеріїв корінних народів, про які тут говориться, я думаю, що в цілому вони співпадають з глобально прийнятними неофіційними критеріями, які існують, які для мене є, мінімум для мене є очевидними. І це Мартина Коба, як він це визначав, чим я згоден, але є елементи під питанням. Наприклад, корінні народи України мають мати органи, культурні органи і органи представництва. З органами представництва я все розумію. І це зрозуміло. Тут не чітко, що таке традиційні та соціальні та культурні органи. Це мається на увазі, що ці корінні народи вони мають зареєструвати якісь організації традиційні, соціально-культурні, або якось іншим чином організуватися, тобто є якісь умови для того, щоб вони були визнаними корінними народами. Тобто тут досить незрозуміло. Можливо, це питання перекладу на англійську мову. Можливо, це ваші реалії, вони мають місце в Україні, але це що потрібно пояснити на міжнародному рівні. Також, якщо, наприклад, кандидат до корінних народів України не має цих органів соціокультурних, це мається на увазі, що їх не визнають як корінний народ. Ну, тобто це не співпадає з декларацією ООН у глобальній цій рамці. Тобто
А как долго? Assalamu alaikum, добрый келе сайгыла ТР телеканалының телесержілері жанлы яйында çalışамыз. Мұны шымды көчік бойлы бір техник проблемлер мейданға чықты. Тамыр халқылар халқара күніне бағышланған тедбірлер Украинаның пайтақты Киевде өткерілмеге девам ете малым олғаны кебі бүгін чешет түрлі адеселер олacak. Хусусан шымды Қырым татар ресурс меркезі бойлы бір тедбірні азырлады, тешкил етті. Анда чешет түрлі тамыр халқылар векелері штабылыналар ve şimdi devam etti galiba küçük böyle teknik problemler hem de internet vasıtasıyla problemler meydana geldi. Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin ötkergen tedbirinde ama biz umut etemiz ki bu gibi teknik problemler şimdi çözülür. Aytxanım ki bugün bütün dünya tamır halklar gününü kaydetti ve böyle çeşitli türlü tedbirlerini ötkere. Ukrayna'nın paytahtında şimdi Kırım Tatar Resurs Merkezi birçok tamır halklar temsilcileri ve vekillerinin Zoom konferensiyasını geçirdi. Sonra alınған malumatlarga göre 19.30'da demek tamır halklar statusu ve tamır halklar ile bağlı kanun nasıl şekilde çalışacak, Kırım'ın kaytarılığına nasıl şekilde tesir edecek deyip adlandırılgan böyle bir tedbir ötkerilecek eken 19.30'dan da Kırım Tatar halkının liderleri çeşit türlü akkorçalayıcılar ve bu leyhada iştirak etkenler çıkışta bulunacaklar ve sonra saat 21'de yani saat 9'da Kiev'de Marin Parkı'nda böyle bir film takdim edilecek. Filmin adı Samovozvrashение в Крым degen vesikalı film olganını vade eteler ve 21 saat 21'de bu tedbir ötkerilecek. Biz 19.30'da ötkerilecek bu diskusyon meydan деп adlandırılgan tedbirini canlı yayınımızda göstermeye planlaştıramız. Yani şimdi de Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin meydanға getirgen ve teşkil etken bu Zoom konferensiyası gibi galiba da biz bu Zoom konferensiyaga kayıtmadık. Galiba da teknik problemler meydanға çıktı. Şimdi bu problemlerini çözmeye tırışalar saygılı dostlar. Biz ise canlı yayınımızda çalışkanımızda men herkeske hatırlattım. Vaqtınca bizim rejissörlarımız telefon numaralarını takdim edeler. O sebepten bizim studiyamızga telefon açmağa imkanınız var. 067 63 46 130. Skype vasıtasıyla, Viber vasıtasıyla buyurunuz bizlerge hoşulunuz ya da Skype adresinden yayınımızga bağlana bilesiniz. atr.tv bizim adresimiz. ATR telekanalına destekni bizim YouTube sayfamızga abone olarak ifade etmege imkanınız var ya da bizim Patreonımızga hoşulunuz, bu Patreonımızga abone olunuz. Bu bizlerge ayakta turmaga mali problemlerden kurtulmaga imkan verecektir. Bunun beraberlikte aslında katinde bu sene malum olğanı gibi her sene bu tamır halklar halkara günü kaydedildi. Dünyada Ukrayna'da hususan bizim Kırım Tatar halkımızın liderleri, akkorçalayıcılar, milli meclis azalarımız ve ilahri bu mühim bir günde her sene çeşitli türlü tedbirlerini ötkeridiler. Halkara teşkilatlarının ötkergen tedbirlerinde iştirak etediler, anda çıkışlarda bulunaydılar ve Kırım Tatar halkının vekilleri olarak bugün Kırım Tatar halkı nasıl problemler ile karşılaşkanını sözge getirip bu gibi problemlerini aydınlataydılar bütün dünyaya. Aynen diğer dünyanın birçok diğer tamır halkları olğanı gibi bizim de benzegen birbirine oşağan problemlerimiz mevcut olmağa da ne yazık ki devam etti. Bu olsun til meselesi, medeniyet meselesi, sanat, elbette ki siyaset, maliyet ve ilahren bu meseleler her sene böyle büyük tedbirlerinin geçirilip müzakere edildi ve her sene tamır halklarının alını iyileştirmek için hangi bir hareketlerini yapmak gerek olğanı sualleri meydana getirildi ki bu studiyalarda biz birçok kereler bu suallerini bergen
кенедік бізім лидерлерімізге тамыр халқлар мәселесі или оғырашқан темсілжілерге ве әлбетте ки бізім темсілжілеріміздің esas талапларından ve esas böyle problemni çize bilecek tekliflerinden biri bu nihayet tamır halklar ile bağlı kanun loyihasının kabul edilmesi zarur olğanı edi. Olar bunu ersine aytaydılar. Biz ersine bu mesele etrafında da tavsiye bugün 9 Avgust günü müzakere ettiydik. Olacak mı, olmayacak mı, ne için olmay, ne için aleda Ukrayna hükümeti, Ukrayna devleti bu gibi mühim kararlarını almağa hazır değil degen sualler seslendirildi bu sene ama senenin içerisinde mühim böyle bir kunde. İşte bu sene saygılı dostlar 2021 senesi 9 Avgust nihayet biz bu suallerden endi biraz adım attık ve bu suallerden vazgeçip endi diğer sualga geçtik. Yaxşı. Tamır halklar ile bağlı kanun çalışıp parlamentoga kirsetildi. Kabul edildi. Çok güzel haber. Allah'a şükürler olsun. Ama endi kabul edilecek mi, edilmeyecek mi degen suallerden ya nasıl edip çalışacak degen suallerge bizim retorikamız denişti. Çünkü malum olğanı gibi Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy'nin teşebbüsünün 18 Mayıs günü Ukrayna parlamentosuna tamır halklar ile bağlı kanun loyihası kirsetildi ve Ukrayna prezidenti tezden bu kanun loyihası kabul edilmesi zarur olğanı belgiledi ve birkaç ay geçmezden, 2 ay geçmezden Ukrayna parlamentosu, Ukrayna parlamento vekilleri, milletvekilleri bu tamır halklar kanununu kabul etti. Elbette ki bu tamır halklar kanunu etrafında birçok diskusiyalar olabilir. Kırım'dan misal olarak bizim temsilcilerimiz, akkorçalayıcılar bu kanunga hangi bir denişmeler kirsetilmesi gerek olğanı ile bağlı o'zining tekliflerini bergen ediler. Bazı bir suallerge ne yazık ki bu kanun loyihasında biz cevaplarını alamadık ama alda eğer ki bu kanunun semireligi, güzelliği, gerekliliği hakkında laf edecek olsak %100 bu gibi tamır halklar ile bağlı kanunun kabul edilmesi çok güzel bir haberdir. Bu kanunun ne kadar kabul edilmesi o kadar çalışması da çok mühim. Şimdi kabul edildi. Bu da çok yaxşı gerekli olğan reyinin ve hatta beklenilgenden daha çok milletvekilleri kanunga destek ettiler. Malum olğanı gibi anayasa çokluğu bu kanunu destek etti ama sadece 226 rey verilmesi de yeterli edi. Ama 300'den ziyade milletvekillerinin kanunu desteklemesi çok güzel böyle bir signaldır bizge. Ve endi mühim olğan şeyler sırasında bu kanunun çalışıp başlaması. Zira anda Kırım Tatar halkının aklarının tıklenilmesi, nihayet bizim talap etkenlerimizin yerine getirilmesi, medeniyet saklanıvı, til inkişaf ettirilüvü, kengleştirilüvü, sonra siyasi aklarımızın gayrıdan tıklenilüvü ve hiçbir vakit olmagan mali desteknin Ukrayna hükümeti tarafından verilüvü gibi sualler bu kanun loyihası çözülmesi beklenili. O sebepten aytkanym gibi yani endi bakıp göreceğimiz. Endi bu mesele etrafında kimnin çalışkanını öğrengen sonra onlardan endi soracağımız ya. Ne vakit çalışıp başlayacak, nasıl şekilde çalışıp başlayacak, kim bu mesele etrafında daha çok çalışacak, kim bu kanun altına aktlarını hazırlay, onların mündericisi neden ibaret degen suallarını vermek gerek ve nihayet bu kanun loyihasının ve bu endi kanunun çalışıp başlamasını görmek mümkün olacaktır. Zira bu ne kadar Kırım'a şimdi böyle direkt tesiri olmasa da ama Kennedy en azından Ukrayna ana kıtasında çalışması çok mühim. Hem de zaten bu kanunun kabul edilmesi bu sadece böyle içerik meselelerinin çözülmesiyle bağlı değil de Ukrayna'nın o'zining demokratik yolunda, o'zining istiklali, territorial bütünlüğü istikametinde çok mühim böyle adımlardan biri oldu. Çünkü bu kanunu kabul edip Ukrayna hükümeti, Ukrayna hakimiyeti halkara anlaşmalarga, halkara vesikalarga koşulgan gibi olay ve bu şüphesiz ki Kırım azat etülüvü yönelişinde
халқара жемиятның бізлерге дестегені көтереве Украина позицияларны да чоқлаштыра деп айтмаған мүмкін. Бұнен бераберлікте тамыр халқлар әле бағылы қанун сайғылар қадашлар азырланған Қырым платформасының қанун лейхасы пакетіне кіре, анда чешет түрлі қанун лейхалар бар. Қабыл етілгенлер сырасында бұл тамыр халқлар қанун лейхасы ВСС, яғни Қырым сербест экономик зонасы или бағылы бөле қануны. Бұнен бераберлікте Украина миллет векиллері, хусустан Рустамбей Умеровның айтқанына көре бұл қанун лейхалары пакеті черчевесіне да сессия мабуслері бағылы қанунда кіре бақып көрежекміз. Оны не вақыт парламентуға кірсетежеклер, не вақыт ona рей бережеклер, ама ералда бұл қанун лейхасына да біз чоқ еллардан берлі беклейміз. Қырымда мәлім олғаны ки 2014 сенесінден башлап Русия репрессив басқы сессиятыны алып бара ве сессия мабуслер чоқлаша не язықке сессия мабуслер мейданға келелер. Оларның қоранталары бойле айле башлығы олмадан яшамаға мечбур қалаве Украина девлет оларақ, өкімет оларақ бұл сессия мабуслерге дестек программасына да мейданға кетірмелі ве ішке кірсетмелі ве енді не сессия мабус ким деп сайыла бұны қанун içerisinde белгілемелі ве бұл кібі өзінің ватандашларына қаршы ярдымлар ве дестеклер yapmalı деп тұшынем. О себептен бақып көрежекміз. Қырым платформасындан евел бұл кібі қанун лейхасында қабыл етілежегіне ихтимал не азықке чоқ аз, ақатінде чоқ аз, ама бұндан sonra насыл олажағыны бақып көрежекміз. Ке білесіңіз 23 август күні енді Қырым платформасы өткерілежек. Біз бұны 7 жылдан берлі беклейміз, ама шымды ең мұйым бөлі суалер сырасында бұл Қырым платформасы бізге не бережек. Sadece sözlerнен, sadece дүлбер лозунгlarнен ки bu da muhim bizlerge destek etilmesi, bunun айтылмасы, söylenmesi hakikaten bu da çok muhim bir şeydir ama alda nasıl şekilde bu semerili olacak Kırım platforma sadece sözlerнен yekünlenmemeli, sadece lozunglarнен yekünlenmemeli, böyle gerekli adımlarga da getirmeli деп düşünüyoruz. Zaten birçok siyasetçinoslarning bunun ile bağlı sakıntılары бар, ama umut etemiz ki öyle olmaz. Çünkü hem temsili organımız, hem Ukrayna hükümeti, hususan bizim temsilcimiz Emine Hanım Ceppar'nın bulunğanı Ukrayna Dış İşleri Nazirliğinde bu yönelişte çok fazla, çok gerekli hareketler yapıla. Ukrayna Dış İşleri Naziri Dmitry Kuleba'nın aytkanlığına göre, endi 33 devlet Kırım platformasında iştirak edecek eken, yani onlar buna böyle bir açık destek gösterdiler ve şimdi Kırım platformasının inaugurasyon sammitinden sonra kabul edilecek Kırım deklarasyası vesikası üzerinde işler alıp barıla ve demek bu işler çeşit memleketlerinin tazdıklavının endi bağlıdır. Bakıp görecekmiz ne kadar devlet bu Kırım deklarasyası vesikası altında özünün imzasını koyacak ve Kırım kaytarılığı yönelişinde hazırlığını böyle şekilde bildirecek. Sevgili dostlar, galiba da Zoom konferensiyası bana aytkanlarına göre bizim muharrirlerimiz Zoom konferensiyası ne yazık ki da başlamadı, yani gayrıdan tıklenmedi. Nevbetteki bölümü başlamadı çünkü teknik problemler galiba meydanға kelgeni sebebinden onun gayrıdan tıklenilmesi zor көріне. Biz küçük bir teneffüske şimdi geçemiz. 5 dakikadan sonra bu studiyada görüşecekmiz sevgili arkadaşlar ve çok mühim haberlerini müzakere etmeye devam edecekmiz. Atayırlı olunuz görüşkence.